Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. З 7 липня християни східного обряду відзначають Різдво Івана Хрестителя. Цей святий має найбільшу пошану. На його честь протягом церковного року святкується аж 6 дат. Різдво Івана Хрестителя співпало зі святом Івана Купала, яке наш народ відзначав у дохристиянські часи. За церковними переказами, батьки Івана Хрестителя – Єлисавета і священик Захарія з міста Хеврон. Вони аж до старості не мали дітей, але одного разу під час богослужіння Захарії явився архангел Гавриїл. Він став біля кадильного жертовника і провістив народження в Захарії сина. І син той стане провісником Спасителя. Захарія спочатку не повірив архангелу, і той його покарав за невіру німотою. Це покарання одночасно було і знаменням, що Гавриїл каже правду. Коли довгоочікувана дитина нарешті народилася, Захарія на папері написав, що її зватимуть Іваном. І німота одразу спала. Одночасно з Єлисаветою при надії була і Марія, майбутня мати Ісуса Христа. Коли народився Син Божий, Ірод наказав убити всіх немовлят. Дізнавшись про це, Єлисавета разом із сином сховалася в печері посеред пустелі. Захарія в цей час був в Єрусалимі. Ірод послав до нього вояків, щоб вони дізналися від нього, де ховається Єлисавета з немовлям. Оскільки священник в жодному разі не хотів видавати дружину, його було вбито прямо в храмі. Єлисавета мешкала в пустелі до самої смерті, а Іван Предтеча перебував під охороною Янгола. А коли трохи подорослішав, прийшов на проповідь про покаяння. Пізніше він виконав надзвичайно важливу місію – охрестив Ісуса Христа. Народ має свої уявлення про це свято. В цей день Іван Хреститель освятив воду та прогнав злі сили. Народ дав цьому святу свої, так би мовити, неофіційні назви – Іван Травник, Іван Чаклун та інші. Загалом це дуже давнє язичницьке свято, яке було певною мірою переосмислене після запровадження християнства на Русі. За народним звичаєм, цього дня молодь зі співами і жартами прямує до річки, розкладає вогнища і танцює навколо них. Багато таємниць обіцяє розкрити ніч на Івана Купала. За народними повір'ями, будь-яка рослина цієї ночі набуває чарівних якостей. Саме тому знахарі збирали в цей період цілющі трави. Цієї чарівної ночі рівно у півночі розпускається вогненна квітка папороті. Вважається, що той, хто цю квітку побачить, знайде старовинний скарб, а той, хто її зірве, почне розуміти мову тварин і птахів. Цієї ночі розкладають вогнища, танцюють навколо них і співають, стрибають через них. Чим вище підстрибнеш над вогнищем, тим будеш щасливішим у коханні та здоровішим, тим вищою виросте пшениця. Вогонь очищує, додає сил і наснаги. Закохані пари стрибають зазвичай разом, узявшись за руки. За повір'ям, якщо вони зможуть разом перестрибнути через вогонь, і при цьому їхні руки не роз'єднаються, то вони одружаться. Переплітаються традиції вшанування води та вогню. Увечері цього дня дівчата на порі пускають по річці власноруч сплетені з 12 трав вінки зі свічками. Хто з парубків витягне вінок із води, той суджений. Якщо вінок не діставався нікому, а просто прибивався водою до берега, значить, рано ще цій дівчині про заміжжя думати. Четвертого липня в Калуші створили міськрайонний штаб на захист рідної мови. Основне завдання штабу – збір коштів для поїздки до столиці проти прийнятого Верховною Радою законопроекту про засади державної мовної політики. Очолив штаб секретар Калузької міської ради Олександр Челядин. Першими закликали краян вдатися до акції протесту проти мовного закону працівники засобів масової інформації Калущини. Мовне питання стало причиною і для зборів голів депутатських фракцій міської ради і представників політичних партій та громадських організацій, які пройшли у середу 4 липня. На цьому зібранні був присутній і міський голова, який запропонував звернутися до обласної ради, щоб провести спільну сесію рад усіх рівнів області на виїзді у Києві. Ми хотіли перш за все винести на обласну раду, щоб обласна рада звернулася до міських рад, районних рад і сільських рад про проведення позачергових сесій в місті Києві, безстрокових сесій. Якщо обласна рада, тобто ми напрацюємо і дамо на обласну раду таку пропозицію, то зрозуміло, у нас є 400 депутатів сільських рад, у нас є 120 депутатів районної ради, у нас є 50 депутатів Калузької міської ради. Готові виїхати. Є дуже багато мешканців, які також готові виїхати.
Для того, щоб забезпечити таку кількість, звичайно, з місцевого бюджету цього не зробити не можна. Тому є цей загальний фонд. І я вже отримав більше 20 дзвінків зараз, що люди готові вносити і кошти. Для того, щоб забезпечити всіх бажаючих, хто хоче виїхати до Києва. З другої сторони, я знаю, що зібралися профспілки і будуть приймати рішення про те, щоб одноденний заробіток вчителів, лікарів, бюджетників був перечислений на цей фонд, який працює фонд загальної мобілізації. Пропозицію міського голови учасники зборів сприйняли схвально, а тому вирішили загальну мобілізацію Калузької громади, яка була створена для збору коштів на пам'ятник Романові Шухевичу, не припиняти, а навпаки акумулювати пожертви на захист української мови. Зібрані гроші мають бути використані для поїздок до Києва та участі в масових акціях протесту проти зрадницьких дій парламентарів, які прийняли закон про засади державної мовної політики. Слід зазначити, що для організації таких поїздок необхідні досить значні кошти. Приміром, вартість одного автобуса, відправленого до столиці, складає близько 9 тисяч гривень. Для координації дій загальної мобілізації було створено штаб, до складу якого увійшли голови партійних та громадських організацій, а також керівники депутатських фракцій міської та районної рад. Головою штабу обрано секретаря міської ради Олександра Челядина, а його заступником – заступника голови райради Михайла Срібняка. Штаб затвердив звернення до мешканців Калущини про початок акції протесту проти закону про засади державної мовної політики та дієвого захисту української мови. Цим зверненням мешканців Калущини закликають приєднатися до акції спротиву та з усією рішучістю стати на захист єдиної державної української мови як основи суверенітету держави та своїх прав і свобод, гарантованих Конституцією України. П'ятого липня відбулася позачергова сесія Івано-Франківської обласної ради з приводу прийняття у другому читанні мовного законопроекту. В роботі сесії взяли участь депутати Калузьких міської і районної рад. Спільна сесія обласної, міських та районних рад Івано-Франківщини пройшла під відкритим небом під стінами адмінбудівлі. Крім депутатів, на сесію прибули і представники різних політичних партій, які розгорнули на площі наметове містечко з партійною символікою і звичайні мешканці обласного центру. Всього взяли участь у спільній сесії 905 депутатів усіх рівнів. Калузьку міську раду презентували 29 з 50 депутатів, а Калузьку районну раду – 34 з 56. Депутатів облради прибуло 89 з 114. Оскільки кворум був, голова обласної ради Олександр Сич оголосив про початок сесії. Порядок денний передбачав єдине питання – прийняти рішення про невизнання законопроекту про засади державної мовної політики, прийнятого з грубим порушенням Конституції України. Враховуючи, що прийняття законопроекту про засади державної мовної політики відбулося з грубим порушенням Конституції та законодавства України, зважаючи на позицію громадськості області щодо цього питання та беручи до уваги висновки постійних комісій, обласної ради та відповідних районних і міських рад з питань національного духовного розвитку, культури, засобів масової інформації, книги видання і свободи слова, та відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, обласна рада та районні міські ради міст обласного значення вирішили: перше, схвалити звернення обласної ради та відповідно районних і міських рад про невизнання законопроекту про засади державної мовної політики, прийнято з грубим порушенням Конституції України, додається. Друге, рішення обласної ради, відповідно районних та міських рад, надіслати президентові України Віктору Януковичу, Верховній Раді України, Кабінетові міністрів України, Генеральній прокуратурі України, народним депутатам України, мешканцям Івано-Франківської області, обласним радам. Третє. Текст звернення опублікувати в газеті «Галичина», на сайті обласної ради та оприлюднити в інших засобах масової інформації. Четверте. Вважати небажаною участь у сесіях Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання народних депутатів України Зварича, Личука, Келестина та Чуднова, які є мешканцями Івано-Франківської області і проголосували за прийняття вищевказаного закону, а в разі присутності не запрошувати їх до президії. П'яте.
вимагати припинення членства у Партії регіонів, керівництва обласної державної адміністрації та її голови Михайла Шеменюка. У разі невиконання вимоги ініціювати на черговій сесії обласної ради розгляд питання про недовіру голові обласної державної адміністрації. Шосте. Вимагати негайного звернення голови обласної державної адміністрації Михайла Вишеванюка до президента України із пропозицією накласти вето на вказаний закон. Сьоме. Доручити виконавчому апарату обласної ради, відповідно районних та міських рад, розробити і подати на розгляд чергових сесій обласної ради, районних міських рад проєкт програми захисту та розвитку української мови на території Івано-Франківської області та відповідних адміністративно-територіальних одиниць. Шосте. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника голови обласної ради Василя Гладія, постійну комісію обласної ради з питань національного та духовного розвитку, культури, засобів масової інформації, книговидання і свободи слова пані Оля Бабій та відповідних заступників і керівників депутатських комісій районних і міських рад. Олександр Сич також зачитав текст звернення до президента України Віктора Януковича, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Генеральної прокуратури та депутатів України від Прикарпаття. У своєму зверненні Івано-Франківська обласна рада розцінює факт голосування за цей закон народними депутатами України як державну зраду і вимагає від голови Верховної Ради не підписувати закон про засади державної мовної політики, від президента України у разі підписання головою Верховної Ради накласти на вказаний закон вето, від Міністерства юстиції України за систематичні антиконституційні дії ініціювати зняття з державної реєстрації партії регіонів, комуністичної партії і народної партії, а від Генеральної прокуратури України порушити кримінальну справу за фактом державної зради при прийнятті законопроекту. Депутати обласної ради також підтримують ініціативу народного віче у Донецьку щодо звернення до президента України з вимогою позбавити громадянства авторів антиукраїнського законопроекту Колесніченка та Ківалова. Голова облдержадміністрації Михайло Вишеванюк не забарився із відповіддю на вимогу депутатів і пішов готувати звернення до президента. Далі почалося обговорення рішення обласної ради. Проте з-поміж кількох палких промов бажаючих виступити прозвучало лише три слушних пропозиції. Ініціювати збір підписів про відставку президента України, рекомендувати міським та районним радам проведення у всіх населених пунктах народних вічей. А міський голова Калуша Ігор Насалик запропонував проведення спільної виїзної сесії рад усіх рівнів у Києві. Враховуючи усі три пропозиції, рішення обласної ради було прийнято одноголосно. На завершення сесії голова облдержадміністрації Михайло Вишеванюк зачитав своє звернення до президента України. Шановний Вікторе Федоровичу, 5 липня 2012 року в місті Івано-Франківську була проведена позачергова спільна сесія обласної, районних, сільських, селищних та міських рад. На сесії розглянуто питання про невизнання законопроекту від 3 липня 2012 року номер 9073 про засади державної мовної політики. Під час сесії було відзначено, що даний закон створив суспільну напругу в області, не сприяє політичній стабільності, порозумінню та суспільній злагоді, оскільки населений край сприймає його як такий, що не відповідає Конституції України, зокрема статті 10, у якій сказано, що держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на території України. Крім того, він містить норми, спрямовані на мовний розкол української нації та встановлення чіткого мовного поділу засобами державного примусу. Положення цього документу передбачають, зокрема, офіційне опублікування актів вищих органів державної влади українською та російською мовами водночас, встановлене підґрунтя для домовленості у роботі, діловодстві та документації органів державної влади та органів місцевого самоврядування. В Україні не існує перешкод чи заборон для вільного розвитку мов національних меншин. Держава має стати насамперед на захист української мови, укріплюючи її статус у сфері офіційного та ділового спілкування, інформаційного і культурного простору, інакше Україна ризикує втратити свою національну мову. Запровадження в Україні другої державної мови є недопустимим. Обласна рада своїм рішенням зобов'язала обласну державну адміністрацію звернутися до вас
накласти вето на закон України номер 9073 про засади державної мовної політики України. Голова адміністрації Михайло Шумов. Щодо виїзної сесії у Києві, то дату і час поїздки Олександр Сич запропонував узгодити з головами рад та міськими головами. Проте не слід забувати народну мудрість, що ложка дорога до обіду, тим більше, що депутати Івано-Франківської міської ради поїхали до столиці ще позавчора. 3 липня в Палаці культури «Мінерал» відбулася 30-та сесія Калузької міської ради. Самих лише земельних питань депутати розглянули понад сотню. На порядок денний 30-ї сесії Калузької міської ради було винесено 120 питань. Спочатку традиційно розглядалося різним. Депутат Ярослав Кущак торкнувся наболілої проблеми проїзду великогабаритного транспорту через місто. Володимир Тимків звернув увагу на відсутність асфальтного покриття на вулицях Леся Курбаса та Романа Шухевича. Володимир Полицький говорив про потребу ремонту вулиці Підгорецької та загальноосвітньої школи номер 8. Олег Нижник повідомив про стурбованість мешканців вулиці Сівецької цілодобовою роботою розташованого поблизу інтернет-клубу. Наприкінці Різного міський голова зробив невелику ремарку щодо ситуації із бюджетом. За півроку доходи міста стали 112 мільйонів 658 тисяч. Це першого і другого кошика. А видатки 126,8 мільйонів. І от коли говорять за цей коефіцієнт, я просто не пам'ятаю, щоб ви зрозуміли такий момент. Коли поважна людина з області уявляє, що Калуш має 82%, то Калуш має 111%. Це говорить про те, що 11% власних коштів, навіть яких немає, ми повинні закривати по делегованих повноваженнях. Це говорить про те, що от в такій ситуації місто лампочку не має зашукати. Я говорив, ті, хто були присутні депутати міської ради на сесії обласної ради, в серпні місяці обласна рада буде розглядувати питання вже не пішохідних переходів і не комунальних витрат по Коломиї, а буде розглядувати, як заплатити заробітну плату людям в області. Це питання тільки часу. Під час розгляду питання про внесення змін до бюджету міста на поточний рік спалахнула суперечка між Ігорем Насаликом і депутатом від фракції НРУ Романом Бігуном. На тему діяльності і повноважень депутатської бюджетної комісії, прозорості використання бюджетних коштів та бюджетного процесу загалом. В результаті дискусії, до якої підключалися й інші депутати, вирішено до запропонованого проєкту рішення додати видатки у сумі 370 тисяч гривень на продовження ремонтних робіт у ДЮСШ «Сокіл». А загалом зміни вносяться на суму понад 20 мільйонів. З них на програму внутрішньоквартальних доріг виділяється 15 мільйонів, на другу чергу ремонту ЦРЛ – 3,5 мільйони, на поповнення статутних фондів комунальних підприємств – майже 3,5 мільйони гривень. Присутні у залі депутати проєкт рішення підтримали одноголосно. Сесія затвердила програму зайнятості населення міста на 2012-2014 роки. Схвалила план роботи міськради на друге півріччя 2012-го. Вирішила виділити 3 тисячі гривень Калузькій громадській організації «Молода Лемківщина» на здійснення статутної діяльності. 8 онкологічним хворим калушанам вирішено виділити одноразову грошову допомогу на загальну суму 15 тисяч гривень. 8 іншим з певних причин відмовлено. На пропозицію міського голови сесія скасувала цілодобовий режим роботи крамниці «Арго», що на площі Героїв. Також депутати розглянули понад 100 земельних питань. Однак питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення товариству «Карпатнафтохім» знову ж таки за пропозицією мера було зняте з розгляду. 30-та сесія Калузької міської ради тривала всього 2,5 години. Третього липня у Калузькій ЦРЛ відбулося відкриття ще одного оновленого відділу – травматології. За словами міського голови Ігоря Насалика, до кінця жовтня поточного року місцева влада планує завершити процес оновлення ЦРЛ.
Без сумніву, галузь калузької медицини зазнала чималих змін за останній період. Нове надсучасне обладнання, ремонтні роботи, а також безкоштовне лікування калушан – все це досягнуто завдяки спільним зусиллям місцевої влади. Оновлений травматологічний відділ було урочисто відкрито та освячено представниками влади та духовенства. Перед початком відкриття головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук зазначив, що в калузьку медицину втілено багато ідей та проєктів, праці та зусиль і, звичайно, що коштів. Підтримав свого колегу і заступник начальника головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Овчар, що був присутній на відкритті відділу. Він також подякував усім, хто доклав максимум зусиль до оновлення травматології. В свою чергу міський голова Ігор Насалик в своєму виступі зазначив, що цілком задоволений тими змінами, що відбуваються в галузі медицини, і сподівається, що калушани, зокрема і медики, його в цьому підтримують. Як каже сам Ігор Степанович, на ремонт однієї половини травматології витрачено 450 тисяч гривень, плюс 120 тисяч на обладнання. А також надіється, що друга половина травматології буде оновлена найближчим часом. На це сподівається і завідуючий травматологічним відділенням Калузької ЦРЛ Олег Репета. Сьогодні в нас для нашого відділення велике свято. Сьогодні відкрилося половина відділення після капітального ремонту. Це велика подія не тільки для персоналу, тому що такий ремонт набагато полегшує нам умови праці, як і середньому медичному персоналу, так і лікарям. Це важлива подія в першу чергу для хворих, тому що вони попадають в нормальні, як сказав Ігор Степанович, майже європейські умови перебування. А перебування хворих в таких світлих палатах, які обладнані новими ліжками, новими меблями, новими маніпуляційними і перев'язочними, це є майже половина доброго лікувального процесу. Я хочу подякувати всім перерахованим людям, і не в останню чергу будівельникам, які тут дуже багато попрацювали, для того, щоб наші пацієнти відчували себе дійсно людьми з великої букви. В такому відділенні. Ще раз всім подяку. Після урочистих виступів відбувся обряд освячення відділу, який провів отець Сергій Бусул. На завершення присутніх ознайомили із оновленими палатами, кімнатами особистої гігієни, кабінетами медперсоналу, перев'язувальними, маніпуляційними. За словами керівництва ЦРЛ, наступного тижня планується відкриття другої половини пологового будинку, а ще незабаром – оновленої урології. За словами міського голови Ігора Насалика, процес оновлення ЦРЛ влада планує завершити до кінця жовтня поточного року. У кожного населеного пункту є свої, більші чи менші проблеми. Зокрема, мешканці Перегінська Рожнятівського району частину проблем свого селища сподіваються вирішити з допомогою благодійної фундації Кредісова. Одне з найбільших селищ України, 12-тисячний Перегінськ, є сьомим в області за кількістю мешканців. Це досить специфічний населений пункт. Традиційно впродовж багатьох років переважна більшість його чоловічого населення перебуває на заробітках, здебільшого в Росії. Тому на вулицях селища найчастіше зустрічаються жінки, діти і люди літнього віку. Однією із проблем Перегінська, яка притаманна багатьом селам і містам Прикарпаття, є його незахищеність перед великою повінню. У липні 2008-го мешканці селища, стоячи по пояс у воді, самотужки, камінням і мішками з піском протистояли стихії. На даний час частина берегів Лімниці все ще не укріплена. На спорудження дамби потрібні чималі кошти. Іншою проблемою селища є рукотворне сміттєзвалище на місцевому цвинтарі. З метою вирішення цих питань представники Перегінської громади зустрічалися нещодавно з головою благодійної фундації Кредісова. Біля цвинтаря так вийшло, що десятиліттями накидали велику кількість сміття, і це займає якусь частину взагалі кладовища, і потім це неправильно, коли там, де лежать ті, хто пішли від нас, і там же сміття. І тому я сьогодні об'явив про те, що половину фінансування я беру на себе, другу половину ми домовили, що громада не обов'язково грошима, можливо, своїми роботами також зробимо. Я думаю, що ми це на протязі липня 2012 року ми це зробимо, і це точно Перегінськ здихне спокійніше, а все це буде вивезено формально. Друге завдання також, на жаль, держави сьогодні не вистачає грошей, тому сьогодні прийнято рішення наше таке, що там берегоукріплення і річка, яка протікає в Перегінську, вона потребує постійне, для того, щоб доглядали за берегоукріпленням.
вона змиває, особливо після великих потоків, після деяких там років, які відбуваються. Так от, прийняли рішення, що мешканці звертаються до відповідних голів сільської ради, Рожнятівської районної ради, а потім до губернатора, з тим, щоб пришвидшити формулу оформлення документації для берегового укріплення, а благодійна фундація Кредісова візьме на себе часткове фінансування у розмірі, скажімо, 50 тисяч гривень для того, щоб було відчуття, що щось ми можемо зробити. Благодійна фундація підтримує місцеву молодь. Зокрема, голова фундації В'ячеслав Кредісов подарував комплект футбольної форми спортсменам футбольного клубу «Перегінськ» напередодні їхнього матчу із сильною командою села Цінева. Мені кажуть, що коли я дарую форму, вона фартова. От ти мені скажи, вона фартова чи не фартова? Я бачу, що ти в милі. Я знаю, що зараз ви начебто виграєте. Ти забив гол? Так. Один? Так. А скільки всього забив? 11. 11? Так. Як ти лідер? Від початку чемпіонату, ні, другий. Є шанс, щоб перегінська команда виграла? Думаю, що є. Чемпіонат. Форма від Кредісова дійсно виявилася щасливою. Перегінчани перемогли з рахунком 4-1. Цього ж дня команда із сусіднього Небилова теж отримала подарунок від Кредісова. Який нашій команді зробив благодійний внесок і подарував нашій команді футбольну форму. І ми десь дуже вдячні йому за такий вчинок, тому що і хочемо я, як сільський голова, від імені себе та від наших вболівальників, від наших футболістів подякувати В'ячеславу Анатолійовичу. Сьогодні в нас відбувається черговий матч з футболу на чемпіонат району між командами ФК Небелів і ФК Петранка. Зараз на під'їзді чекаємо команду ФК Петранка. Футболісти з Небилова у новій формі з рахунком 4-0 також перемогли суперників. А зараз до вашої уваги застереження управління з питань надзвичайних ситуацій Калузької міської ради. У зв'язку зі спекотною погодою зросла імовірність отримання людьми під час роботи і відпочинку сонячних і теплових ударів. Сонячного удару можна зазнати під час перебування на сонці без головного убору, якщо не одягнутися за сезоном, особливо коли одяг синтетичний. Тривале перебування у задушливому приміщенні, висока вологість повітря і перевтома можуть спричинитися до теплового удару. Особливо вразливі у цьому випадку люди з хворобами серця та органів дихання. Сильна спрага, сухість у роті, сонливість, почервоніння шкіри, головний біль, нудота – основні симптоми теплового і сонячного ударів. При цих ознаках необхідно покласти людину у прохолодне, добре провітрюване місце, дати випити прохолодної, мінеральної або ледь підсоленої води, зволожити тіло рушником або газетою, змочити голову і обличчя прохолодною водою або покласти на голову мокрий рушник. При необхідності зробити штучне дихання. Доцільно звернутися до лікаря. Під час відпочинку на річці, ставку чи озері будьте обережними і дотримуйтесь елементарних правил поведінки на воді. Не заходьте у водойму в незнайомому місці. У воду потрібно заходити неквапно, обережно пробуючи дно ногами, бо прибережні води можуть бути засмічені склом, консервними банками та іншими небезпечними предметами. Купаючись у незнайомому місці, не пірнайте з берега дерев, мостів, особливо слідкуйте за дітьми. Їхня поведінка у воді непередбачувана. Утримуйтеся від далеких запливів, бо переохолодження – головна причина трагічних випадків. Прикріпіть до плавок шпильку. При судомі укол шпилькою допоможе відновити еластичність м'язів. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, дуже часто топляться ті, хто вміє плавати, але надто самовпевнений. Цьогоріч на водоймах області уже загинула 21 людина, в тому числі одна дитина. В Калуші, на щастя, нещасних випадків не траплялося. У випадку біди телефонуйте 101 – пожежно-рятувальна служба, 102 – міліція, 103 – медична допомога. Управління з питань надзвичайних ситуацій Калузької міської ради. Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю приємно відпочити у вихідні. На все добре!